Середа, 20 листопада, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка, вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Запруданці без нагород. Рада проголосувала за позбавлення державних відзнак зрадників України. 2 місяці без води та опалення. Як жителі Томаківської та Мирівської громади переживуть зиму? Знаєте, я це назву геноцидом проти населення. Ну як можна? Затори у Дніпрі. Вже тиждень у середмісті ремонтують ділянку дороги. Коли планують завершити роботи? Продовж доби РФ атакувала Дніпровський район, пошкоджені приватні будинки, гаражі та лінії електропередач. А по Нікополю агресор спрямував дрон, цілив по одній з автозаправних станцій. Постраждала працівниця АЗС. Сьогодні окупанти били по Нікополю та 4 прибережних громадах. Застосовували дрони, артилерію, БПЛА та реактивні системи залпового вогню. Наслідки ще уточнюють. Ворог завдав удару по одному з населених пунктів Роменського району, що на Сумщині. Загорівся житловий сектор. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. А на Чернігівщині окупанти вдарили по Прилуках. Внаслідок ворожої атаки поранень зазнав літній чоловік. Пошкоджена цивільна інфраструктура. На Київщині ж після чергової ворожої атаки пошкоджені 2 навчальні заклади та 3 адмінбудівлі. А також сільгосптехніка, магазини і станція технічного обслуговування. Обійшлось без жертв. І від самого ранку месенджерами шириться інформація про загрозу особливо масованого ракетно-бомбового удару по українських містах. Головне управління розвідки повідомляє, це фейк, так Росія проводить масовану інформаційно-психологічну атаку проти України. Утім, закликають завжди дотримуватись правил безпеки під час повітряних тривог. Запруданці без нагород. Рада проголосувала за позбавлення державних відзнак зрадників України. Нагороди хочуть забрати у тих, хто популяризує чи пропагує Росію, виправдовує війну та тимчасову окупацію територій. Зокрема, звання Герой України має чинний нардеп, один з колишніх лідерів ОПЗЖ Юрій Бойко, а Віктор Медведчук має орден князя Ярослава Мудрого. Забрати відзнаки можна буде за рішенням суду. Також колишні володарі нагород втратять право на усі передбачені для них пільги. Вибуховий тур містами Росії. Вночі дрони поцілили в харчовий завод під прикриттям, нафтобазу та арсенал окупантів. Кадри прильотів публікували місцеві мешканці. Попередньо білгородський завод, що офіційно виробляє харчову продукцію, насправді також штампує вантажні дрони для армії РФ. Крім того, не сумно сьогодні вночі було і у селищі Котово, де розташований 13-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління. Також у Новгородській області, де безпілотник поцілив у нафтопереробний завод. Осколки полетіли. І до міських новин. Уважно плануйте свій маршрут, особливо у години пік. У самому центрі Дніпра вже тиждень затори поблизу одного з торговельних центрів міста. Ділянку дороги перекрили комунальники, адже там ведуться ремонтні роботи. Що ж ремонтують та коли планують завершити, розкажемо далі у наступному матеріалі. Кожен ранок у центрі Дніпра розпочинається зараз однаково. Величезні затори буквально зупиняють у часі десятки кермувальників, які поспішають на роботу та по справах. А все через ремонтні роботи на перехресті вулиці Грушевського та проспекту Дмитра Яворницького. Для громадського та легкового транспорту тут залишили 2 смуги. Проте потік автівок такий великий, що цього не вистачає. Деякі водії кажуть, якщо все через ремонт дороги, то можна і потерпіти незручності. Ремонтні роботи завжди на часі. І водію, як водію, завжди. Чим лучше дорога, тим краще. І знову ж таки, якщо ремонт, якщо здесь зробить ремонт, відповідно, дорога буде хороша. Якщо це і швидкість руху збільшується, і відповідно зменшиться пробки.
Втім, далеко не всі готові чекати в заторах. Більшість кермувальників скаржаться. Дорога тепер займає вдвічі більше часу. Звісно, дуже зручно. Ну чого ж? Звичайно, дуже зручно. Всі вчасно потрапимо на роботу. А друге, чому поліція не може стати та врегулювати додатково потік? Так що ми звертаємось як водії, щоб вони вжили заходів з регулювання таких ситуацій. Жах. Чого, розкажіть? Ну, тому що пробки неудобні. Затори незручно. Ну, годину витрачаю часу. Це просто жах. Раніше такого було, коли ремонтували тут цю ж дорогу для трамваїв. Тоді було понятно, чому затори такі. А тут перекопали все місто. На 15 хвилин мого часу більше тратиться. Це якщо немає пробки такої сильної, а так я їду вже не в час пік, а немножко пізніше. Тому 7-8 ранку, мабуть, тут побільше машин, побільше людей. Перекопані дороги та купа комунального транспорту заважає і пішоходам. Зовсім зручно, так і не небезпечно. Не зовсім зручно. А чого, може? Ну, тому що я повинна перебирати куди. От не можу перейти, я люблю по бульвару ходити, де менше пішоходів. То там я зараз не можу ходити. Ба більше, ускладнений рух провокує аварійні ситуації. Як виявилось, ремонтують недорожнє покриття. На цій ділянці комунальники викладають тротуарну плитку, а на проїзній частині ремонтують зливові колодязі. Так готують місто до зимового періоду. Комунальники невдоволення людей розуміють, але кажуть, якщо нічого не зробити зараз, незручності може бути набагато більше. Побачили розгерметизацію дощоприймальних колодязів. Тобто ці колодязі вони були збудовані ще за радянських часів, потребували негайного ремонту. Задля того, аби не зруйнувалась проїжджа частина, яка розташована поряд з даними колодязями. Ремонтні роботи тут проводяться з минулої суботи. Вже замінили частину пошкоджених труб. Втім, частину обов'язкових дорожніх знаків, які б сповіщали керманичів про аварійні роботи, встановлюють на перехресті тільки сьогодні. Які ви зараз знаки вішаєте? Зниження швидкості. Зниження швидкості, проведення ремонтних робіт. Після цієї ділянки візьмуться за ливнівки по вулиці Грушевського, бо там вони теж в аварійному стані. Вони там теж незадовільного стану, і брусчатка там біля них просіла. Роботи по цієї сторони планується завершити до кінця тижня. В стороні, що напроти, ми анонсуємо додатково. Вони будуть теж максимально завершені в найкоротший термін. А поки кермувальників та пішоходів просять бути обережними на дорогах та завчасно планувати свій час, користуючись цим маршрутом. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. Мав при собі майже 70 сліп пакетів з психотропами. В Амур-Нижньодніпровському районі правоохоронці на гарячому викрили наркозбувача. У зловмисника вилучили та направили на експертизу канабіс та метамфетамін. За ґратами підозрюваний може провести від 4 до 8 років. Ще одного торговця наркотиками затримали на Синельниківщині. Чоловік буквально перекинув пакунок з метадоном через паркан до виправної колонії. Психотропні речовини правоохоронці вилучили та направили на експертизу. Наркозбивачем виявився 37-річний раніше судимий житель Дніпропетровщини. Йому загрожує до 10 років тюрми. Незаконно вирубують дерева. У Дніпровському районі помітили чорних лісорубів. Чоловіки завантажили багажник свого вазу свіжо спиленою деревиною. Помітили це патрульні. Схожий інцидент стався і в Новомосковському районі. Біля лісу Смуги правоохоронці зупинили для перевірки автомобіль ГАЗ. В салоні, окрім водія, перебувало ще троє громадян. В кузові поліціянти виявили деревину та бензопилу. Жодних дозвільних документів чоловіки не мали. Всі обставини нині з'ясовують слідчі. Без води та опалення і так вже майже 2 місяці живуть мешканці Томаківської та Мирівської громади. Це майже 15 тисяч людей. А з 1 грудня ризикують взагалі залишитися без централізованого водопостачання. Бо водоканал розриває договори з абонентами. Чому і чи всім вдасться пережити таку зиму, наша Вікторія Вахрушина з'ясовувала.
Ось у мене водоканал. Стирати воду я збираю. Ось водоканал. Ціле літо води не було, у мене суха бочка. От, дивіться. Ось, я відкрила кран. От водоканал. Валентині Федорівні 79. Жінка, як і всі мешканці Томаківки, вже декілька місяців без води. Аби покупатися, попрати та вимити посуд, бере воду у підвалі. Туди вона потрапляє через підземні джерела. Мені 80-й год, я тягаю відром. Да, приходять діти, але не завжди вони можуть прийти. Вони на роботі, вони не хто ж і діти, сім'я. Я, в мене і інсульт був, у мене мікроінсульт. Я хвора людина, а я мушу воду носити, бо я хочу жити. Запас технічної води пані Валентина має постійно. Каже, це увійшло у звичку після підриву окупантами минулоріч Каховської греблі. І на власні потреби, і щоб за городиною доглядати. Втім, зізнається жінка, в умовах війни ніколи не знаєш, що буде завтра та чи вистачить запасів. Ось у мене запас води. Це дощова. Для мене вона дуже цінна. Я дуже люблю квіти. Я ними поливаю квіти, ну коли голову помию, постирати. Це дуже мені, вона дуже дорога. А зараз дождя немає. Це золото, а не вода. За питною люди їздять до пунктів очистки води. Їх встановили благодійники. Звичайно, я стараюся брати 6-5 бутилок мені на неділю. Я економлю. Відсутність централізованого водопостачання стало головним питанням на зборах громади. На його відновлення, каже сільський голова, постійно направляє запити до Марганецького водоканалу. Місцеві стомлені від обіцянок та обурені ситуацією, тим паче зараз на порозі зима. Мій 77-й рік. Я вам перечислю свої діагнози. Онкологія, гіпертонія, стенокардія, бронхіальна астма. Скільки я зможу принести води? Знаєте, я це назву геноцидом проти населення. Ну як можна? Я розумію, коли підірвала Каховську і не було води, це було зрозуміло, люди терпіли. А тут система працює. Працює. Тобто труби хоч які, ну вони є. Якась вода хоч технічна, ну може поступати. А якась людина дає команду для того, щоб закрити і не давати. Вперше вода зникла після підриву окупантами Каховської ГЕС. Нині ж ситуацію в громаді не покращив і запуск нового магістрального водогону Запоріжжя-Томаківка-Марганець. А вже з 1 грудня Марганецький водоканал і зовсім розриватиме договори з абонентами. Причина – заборгованість за оплату електроенергії. Хоч у селищній раді запевняють, вони всі рахунки справно сплачують. Зараз по 200 тисяч погашаємо до кінця року. Осталось два платежа, тобто 2,6 мільйона гривень. Ми вже їм перерахували з моменту домовленості. Але води була вода, ну, два місяці, і то нестабільно. Попередження про відключення отримують жителі Мирівської громади на Нікопольщині. Трубомагістрального водогону прокладені по селу Зоря. І вода в них є, втім, на окранах людей. В моїй родині потребуємо 6-5 кубів на місяць десь. Ну, без води ніяк. Одне діло, коли вона тече з крана, а друге діло, коли її руками носиш, не наносиш. Ми б хотіли, щоб вже вирішилося це питання з водопостачанням. Дуже багато інвалідів в селі. Ну, не всі можуть руками воду носити, тому що строївся водогін не для одного марганця. Через відсутність води бідкаються жителі, початок опалювального сезону зірвано. Гріємо воду, хорошо, хоч газ у нас є. Гріємо воду на газу, у бутилки і обогріваємося, лягаємо і облажуємося. З вами стоїмо практично на магістралі, новому водогоні, який построїли за державні кошти, на який витратили 14 мільярдів, для того, щоб в нашому всьому районі була вода. Але на даний час ми не отримали з цього водогону ні краплю води. В той же час у Марганецькому водоканалі наголошують, що Томаківська та Мирівська громади мають борги. Ба більше, саме комунальне підприємство у боргах по вуха. Питання зараз йде про воду питну, яка постачається з кінця серпня і по теперішній час на громади питної води. Питної. Який борг? То десь приблизно 7 мільйонів Томаківська громада, 5 мільйонів Мировська громада. Для відновлення ж водопостачання укладають нові договори. Наразі обговорюють умови співпраці з громадами та узгоджують тарифи. Роблені розрахунки, направлені на перевірку в жилком у місто Дніпро. Там вони проведуть перевірку розрахунків, потім будуть узгодження з громадами і далі вже будуть вирішуватися на договірних відносинах.
Зараз для людей один куб води вартує 40 гривень. Нові ж тарифи, кажуть люди, можуть бути втричі більше. Житель Томаківки на любу ціну не піде, тому що в нас у кожного зарплати малі, пенсії малі. Як ми можемо платити 130 гривень за куб, я не зможу. Я відкажусь від такої води. Втім, і по сьогодні проблему з водопостачанням так і не вирішили. Люди сидять без води, у холоді та під постійними обстрілами. Коли ж саме пустять у крани воду, невідомо. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисаванко, новини 11 каналу. Щонайменше 3,5 мільйони євро на реконструкцію. Таку суму вже виділив Євросоюз на відновлення постраждалої внаслідок ворожого обстрілу лікарні у Дніпрі. Днями її відвідала посолка Євросоюзу Катерина Метернова. Які враження від візиту та чи вистачить європейських коштів на ремонт медзакладу, дивіться далі у нашому матеріалі. Медичний директор лікарні, що постраждала внаслідок ворожого обстрілу, показує побиті фасади медзакладу. Всередині, каже, картина ще гірша. 26 жовтня снаряд влучив у лічених метрах від хірургічного корпусу. Удар відбувся буквально в 30 метрах від головного хірургічного корпусу. Під час атаки відбувалось дві операції. Один хірург був посічений уламками скла, один пацієнт був посічений уламками скла. На щастя, важко поранених внаслідок цієї атаки не було. Це просто, ну, дякувати Богу і Збройним силам України. Той самий хірург зафільмував в операційній перші хвилини після удару. Ось все, я робив операцію, а ось все вилетіло вікно. От такі діла. У нас тут відкрився портал к нашим сусідам. Слава Ісусу Христу, мене не заділо. Згодом це відео переглянули не лише в Україні, а й у країнах Європи. На власні очі побачити руйнування у медзакладі приїхала посолка Європейського Союзу. На жаль, ми не бачимо більш очевидного прикладу жахливого російського терору, який триває. Ворожі ракети потрощили в лікарні три реанімаційні відділення та кілька операційних. Утім, буквально через два дні після атаки росіян медзаклад повністю відновив роботу. Для нас цей заклад вкрай важливий. Ми багато приділяємо уваги військовим, їхньому відновленню. Відповідно, багато операційних втручань і багато операцій відбувається саме в цьому закладі. Коштом Євросоюзу ще до удару в лікарні розпочали реконструкцію фасадів. На це виділили 3,5 мільйони євро. Зараз ці гроші перерозподілять, аби відновити медзаклад після атаки, каже Катерина Метернова. Я хочу вас всіх запевнити, що якщо не буде достатньо тих грошей, які вже були виділені Європейським Союзом, то ми надамо додаткові гроші для того, щоб відремонтувати ту шкоду, яку заподіяла нещодавня атака. Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Кам'янська відвідала делегація ЄС та Агенції програми розвитку ООН на чолі з посолкою Європейського Союзу в Україні. Гості ознайомились з проєктами, які були втілені у співпраці з ЄС. Візит розпочали з Офісу відновлення та розвитку Кам'янської міської громади, створеного за фінансової підтримки ЄС. Домовилися про подальшу співпрацю. Кам'янська міська рада активно співпрацює з Європейським Союзом. І на сьогоднішній день в наше місто залучено більш ніж 90 мільйонів євро європейських інвестицій. Вже реалізовано більше ніж 20 проєктів і 14 проєктів в даний час знаходяться вже на стадії безпосередньої реалізації. Гостям також презентували роботу мобільних сервісних команд, що забезпечують мешканцям Кам'янського доступність соціальних і медичних послуг. Проєкти втілювались за допомогою ЄС, а ще показали мобільний ЦНАП та авто для соцдопомоги людям похилого віку. Машина оснащена в тому числі пральною та швейною машинами, приладдям для роботи і прибирання. Сьогодні ми презентуємо мобільний соціальний автомобіль, який здійснює соціальне обслуговування громадян похилого віку, осіб з інвалідністю, які проживають у віддалених районах Кам'янської міської територіальної громади. І на сам кінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі в день 12 градусів, вночі плюс 3. Атмосферний тиск – 748 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе!